За попередньою інформацією, 20-річний мешканець села Курозване Гущанського району, керуючи мотоциклом Кавасакі, рухаючись об'їзною дорогою Київ-Чоп у напрямку Дубна, допустив зіткнення із автомобілем МАЗ під керуванням 66-річного жителя з Дубунова, який завершив маневр розвороту поблизу повороту на Рівне. Відповідно до медичного освідування, водій вантажівки був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. У рамках кримінального провадження поліцейські з'ясовують усі обставини дорожньо-транспортної пригоди.